Будь фермам в Україні! Ні хутровим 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 фермам в Україні! Хутро належить тваринам! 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 Дякуємо всім. Ви знаєте, що сьогодні законопроєкт в Верховній Раді збирає підписи якомога більшої кількості депутатів. Задля цього ми сьогодні спонукаємо нашими брошурами і акціями стати співавторами законопроєкту. Я вибачаю, що ви не кажете правильні слова. А як правильно кажете? Ви кажете Україна, країна, не кажете держава. Країна – це край. Перемовано. Не римується. Ні, слово має силу. Слово має силу. Скандуйте, ми підтримуємо. Треба казати, Україна – це наша держава, а не країна – наша країна. Дякую, зрозумів. Ні хутровим фермам в Україні! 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 Ні. Хутро належить тваринам! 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 Україна – гуманна держава! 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 Тварини мають права! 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 Ні хутровим фермам в Україні! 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 Ні хутровим